Ділили безпілотних систем ЗСУ. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що це сталося за ініціативою президента Володимира Зеленського і зазначив, Україна – перша країна в світі, яка завершує їх комплектування. Уряд виконує доручення Верховного Головнокомандувача і схвалює законопроект, що законодавчо утверджує існування сил безпілотних систем. Вносимо відповідні зміни до закону про Збройні сили України. Після голосування у парламенті та підпису президента процес правового оформлення нового роду військ буде завершений. Також сьогодні виділяємо 24 мільярди гривень на закупівлю безпілотників для Сил безпеки і оборони.